Чого ви вирішили, що підпалюють? Ну, за мене не заведеться. Машина стоїть без водителя, вона не заведеться. Да. Так само ніхто не підпалив. В різних місцях да. Несподівано загорається, кругом, ну так не може бути. Просто поряд і все. Мої вітаннячка, дорогі друзі та недорогі недруги, одразу підпишіться на канал Синдикат Інфо. Отже, останнім часом, кілька днів поспіль, Київ був просто на висоті рейтингу, на жаль, із міст з найзабрудненішим повітрям в світі. І, скажімо так, на сьогоднішній день ми розуміємо, з чим це пов'язано, а саме з тим, що горять чисельні ліси у Чорнобильській зоні відчуження, горять на Житомирщині ліси, і всі ці пожежі вони просто вирують. Але спочатку, коли вже кияни відчували смог, то наша влада нам не казала, що це продукти горіння, які попутним вітром нам принесло, а казала, що це просто навколо міста, де є села, якісь дачі, то ці дачники і селяни на власних городах палять собі сухості. І, ну, частково воно то може і так, але ясна річ, що ми потім узнали, що це не зовсім так, а точніше зовсім не так. І, крім того, ми дізналися через декілька днів, що пожежа нарешті загасилася, тому що там в ніч на 14 квітня пішов дощ, і влада сказала, все хорошо, кияни заспокоїтесь, кияни заспокоїлись, не заспокоїлись тільки деякі. У деяких людей, наприклад, у мене, як у колишнього пожежного, це викликало деякі сумніви, і вже на наступний, здається, день Київ зайняв перше місце по тому, чому я вже сказав. І знов таки нам постійно кажуть, що це справа рук лише виключно селян необережних, які там палять цю всю суху траву. І ясна річ, що є така у нас дебільна ситуація по Україні, але ж, ну, спихувати все на це, ну, я б не став би так далеко заганятися. Наприклад, в тому самому Києву кияни в деяких районах могли насолоджуватись цим всім згорівшим повітрям ще раніше, тому що ще раніше навіть до чорнобильських цих речей, тому що у нас тут і у самих є ліса під боком, наприклад, там біля Алмазного озера горів ліс декілька тижнів, від торф'яники, точніше, горіли в першу чергу. І це все теж підпалювали якісь ідіоти. І в цьому році таких ідіотів чомусь дуже-дуже багато, ну просто дуже багато, що наштовхує на різні думки, про які ми ще поговоримо. Також досить непокоїть той факт, що, наприклад, на сайті ДСНС вони днями виклали карту, де досить невеличка частина у Чорнобильській зоні показана із реальних пожеж. Я так розумію, що вони її спеціально так показали з якихось причин, тому що будь-хто, хто зайде на ресурси, які показують зі спутника реальний стан пожеж по світу, то вони можуть побачити, що це дійсно, що дійсно трошки занищено, м'яко кажучи, там була ця інформація. І одразу, як в соцмережах почала ширитися ці два скріна, то ДСНС вирішили прибрати цю статтю взагалі з сайту, а в подальших своїх статтях вони почали постити про Чорнобиль інформацію, сводку уже без карти. Хоча про Житомир карту вони все ще роблять, а про Чорнобиль чогось не роблять. Тобто, знов таки, є якісь такі речі, які я не знаю їхню причину, але констатую факт, що є. До речі, МВС зі свого сайту не прибрала, недоработка. Ми вважаємо, що тут щось не так, м'яко кажучи. Тому що в Чорнобильській зоні ця пожежа достигла величезних просто масштабів. Ну, дивіться, у Чорнобильській зоні майже кожен рік є лісові пожежі в тій чи іншій мірі, але ніколи немає настільки масштабних. Не було ще настільки масштабних. Вигоріло зараз, по різним оцінкам, від 500 до 600 квадратних кілометрів лісу. Це величезна кількість, це 550 тисяч або 60 тисяч, то й більше гектарів вигоріло вже лісу. На всій цій зоні, яка там 230 тисяч гектарів, це вона всього охоплює, там, охоплюючи всі ці водойми, там, поля і села з містами. Це величезна кількість, величезний ліс. І ми знаємо, що пожежні, які там
навіть з перших днів працювали, вони кажуть, що ми просто не встигаємо, тому що ми тільки тут трошечки локалізували чи притушили, ми вже бачимо, що загорілося там, а потім отам. Що, тобто підпал, ну, навмисний підпал просто на обличчя. І ясна справа, що трошки змінюється клімат, і це також грає свою роль. Цього ми також не можемо недооцінювати, але в той же час звалювати все на якихось там двох селян, на прикордонних з цією зоною відчуження, яких зловили, ну навряд чи це лише в них проблема, або там в якихось сталкерах, ну що тільки в них проблема, ну навряд чи, тому що реально дуже багато цих всіх очагів запалення, і реально це все роздмухувалося дуже, дуже потужно і дуже сильно, і досягло тих масштабів, яких воно досягло, і досі воно на них тримається. З цього приводу існують різні версії. І їх доповнює також той факт, що, наприклад, кожен рік, коли відбувається парад військової техніки на Майдані Незалежності, то наша влада йде на те, щоб впливати активно на хмари, розганяючи їх, щоб не було дощу. А от впливати активно на хмари і на всю цю ситуацію для того, щоб зігнати навпаки хмари, щоб зробити там дощ, при технічній наявній можливості це зробити, чомусь ніхто це не робить. Це теж питання. І я не прихильник різних конспірологічних теорій, я ж кажу знов таки, що є безліч факторів, є безліч людей, які на всіх цих факторах, на всіх цих ситуаціях намагаються ще й свої чогось вигоди якусь поймати. Так от існують різні думки з цього приводу, наприклад, багато хто думає, і я теж так частково думаю, що тут справа, можливо, в тому, щоб скрити масштаби розкрадання лісу, вирубки, незаконної вирубки лісу, яка у нас в Україні просто варварськими темпами ведеться, і там в тому числі. І ця версія має право на існування, на мою думку. Є також версія, вона така більш складна, але все ж таки теж, як варіант, дивлячись на те, які хитрожопики у нас інколи або часто разом з тупорилими знаходяться при владі в одному саїті, то на цю версію також варто покласти увагу, що все це може бути пов'язано з цією МВФ-івською історією, ринками землі, і знаєте, завтра можуть з'явитися ще якісь закони, коли цю всю територію, щось там з нею будуть робити. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але як варіант можемо розглядати і такий варіант. Є варіант диверсії, підпалів. І ми бачимо, що дійсно підпали вони, ну, в деяких місцях. Ми бачимо, що там зловили якихось двох ідіотів, наприклад, які декілька разів приїжджали одні ті самі камиші підпалювати. Це явно не селяни, які не у себе на городі. Навіщо вони це робили, ми поки що не знаємо. І версія диверсії, вона також дуже вирогідна, але знов-таки питання, чи це проблема з зовнішнім нашим ворогом Росією, там, чи ще якимось, або ж внутрішнім якимось хитрожопими ділками. Але це наявна проблема, яка також існує. Також проблема розповсюдження вогню, такого глобального, вона якраз в розкраданні також грає свою роль, тому що лісники, вони не могли багато приділяти уваги тим заходам безпеки, тому що на них не відбувалося жодного фінансування, на ті самі мінеральні смуги в достатній кількості і на багато-багато інших речей не відбувалося достатнього фінансування. І от сьогодні нереформована ДСНС і разом з лісниками, які не могли забезпечити, не мали можливості цього забезпечити, вони зіштовхнулися з таким сильним розповсюдженням вогню, але ми не знаємо, наскільки активно, наскільки чим це закінчиться. Тому ми і кажемо, що ми, люди, звичайні, прості українці, готові в разі чого, є достатня кількість, я впевнений, я знаю цих людей, які є в тому числі і підготовлені, в тому числі і колишні пожежні, або мої побратими, з якими ми воювали в 14-му році. Але тут в коментарях багато хто почав писати і забивателі, що от, пускай там з ДБР на джипах їдуть, чого це ми там должны там туди-сюди. Знаєте, я тут трошечки згодний, можливо. Але де ви раніше були? От чого ви раніше, коли ми з пожежними виходили під адміністрацію президента, коли ті пожежні на місцях вели свою боротьбу, сюжети, ви про це прекрасно бачили по телеканалах і так далі, про той стан, в якому є
пожежна охорона. Чому ж ви тоді не кричали, що от куди ж наші податки йдуть, от хай вони. А зараз, коли вже і до вас загроза, не дай Бог, дійде, так я вважаю, що тут вже не час кричати, а час брати і разом з ними цю загрозу ліквідовувати і зупиняти. Я вважаю саме так, і можете мене переконувати в чомусь іншому, але ваша логіка – це коли пожарний скаже, або медик на швидкій скаже, я не буду зараз їхати туди, тому що про мене теж не дбають. З однієї сторони, це буде правильно в якоїсь ситуації, а в цій ситуації це буде неправильно, тому що тут реальна загроза, є і конкретна загроза, і вже вмирає так багато тварин, я не кажу вже про тих людей, які, дихаючи цим всім, також отримують проблеми, і про радіаційні проблеми, і про багато чого іншого. Тому ми і кажемо, що в нас є, і ми про це повідомили також органи влади, що в нас є там певна кількість добровольців з автотранспортом, з вміннями, або з тими, хто їх здобуде, з програмою, як їх здобути найближчим часом, і те, що у нас немає там якоїсь авіації чи техніки для того, щоб це все більш ефективно гасити, але в той же час навіть прості руки, знаєте, на тих ділянках, де вогонь пройшов, дуже корисні закидуванням тих низових пожеж, тушіння, тих прокладань, допомога прокладанні рукавів тих самих, допомога там в мінеральних смугах створені, допомога багато в чому, в підвозі людей, в розвозі, там, в продовольстві підвозі, в розвідці, тобто багато речей, яких ми готові допомогти, і, на жаль, зараз от у нас є один наш знайомий, я не буду цього чоловіка називати, тому що мало порядних людей серед, скажімо так, керівництва ДСНС, на жаль, це я так одразу кажу. І тому краще я його залишу в тіні, але от як нам сказали, що в тому числі не хочуть долучати, хоча бачать, що на якихось ділянках це було б не те, що корисно, а було б класним порятунком ситуації, тому що ми можемо побачити там і прокричати на весь мір, яка там неорганізованість і як там все там розкрадено, але слухайте, ну, хто про це не знає, я вас умоляю. Коротше кажучи, в будь-якому разі форма заповнює або виходьте зі мною на зв'язок в Фейсбуці, на всяк випадок, дай Бог, що нічого такого не знадобиться, але якщо вдруг буде якась потреба і нас долучить до цього, то доведеться їхати і зупиняти ту всю пожежу, бо це дійсно страшна херня і треба її зупинити. Так що, хто там готовий, на всяк випадок залишайтесь, списуйтесь зі мною або заповнюйте форму, яка там в описі до цього відео. А вам, дорогі українці, я всім бажаю на великодні ці всі дні, по-перше, бути здоровими і своєю душею, і тілом, і аналізувати своїм мозком. А також бажаю всій Україні воскреснути нарешті з тої руїни, в якій ми є. Мийте руки з милом, будьте здорові за все людське.